Знайоме і рідне ім'я. Тая – це коли разом сім'я. Тая – своя, рідна. Британська розвідка передає, власне, чому 13 березня в дурдому був внесений законопроєкт, який передбачає зміну призовного віку в Росії. Нагадаю вам, що вони пропонують змінити рамки з 18 до 21 року і з 27 підняти до 30. Все тому, що величезна кількість молоді на Росії намагається уникнути мобілізації, відповідно, масово йдуть навчатися гризти граніт науки. Ну, це точно краще, ніж гризти наш чорнозем. Так от, власне, такими маніпуляціями російська влада хоче і так, нижній рубіж, 18-21, всі йдуть навчатися, ти їх не мобілізуєш. Відповідно, піднімаємо вік до 21 року і збільшуємо на 3 з 27 до 30. Таким чином, Росія хоче збільшити кількість військових в себе в країні. Нагадаю вам, що вже в 35 регіонах розпочали роздавати повістки і кликати на контрактну чи то строкову службу. Що ж, цю годину давайте завершимо тим, чим звично можна послухати і посміятися, позлочишатися з недалекоглядності, з абсурдності і особливому набору хромосом. Я кажу про, власне, в нас є каскад відео, про що ж говорили на Росії і наскільки це є абсурдним. Перше хочу вам запропонувати, це вони хочуть будувати автомобільне кільце навколо нашого Азовського моря. Давайте слухати. Третій год у нас часть участка від Краснодара до Керченського моста, і в 24-му ще часть до Керченського моста буде повністю построєна чотирьохполосна нова дорога. Таким образом, ми Азовське море повністю візьмемо в автомобільне кольцо з учетом того, що ми по новим територіям вже успіли в прошлом году дорогу отреконструювати, і там порядка 386 км у нас дороги, які ми отримали. Прекрасно. Ви, окупанти, берете Азовське море в кольцо, а ми зверху беремо в кольцо, ваше кольцо і вас, через Таганрог, Ростов-на-Дону, і будемо собі на окупованій, деокупованій території мати собі дорогу. Питання в тому, як ви її збудуєте, бо, як правило, те, що ви будуєте, це демонструють і зуби дракона, воно має сумнівну якість. Але ви пробуйте, старайтесь, ви і так зруйнували нам багато міст. Якщо далі говорити про пропагандистів, вони свято вбиті, вбили собі в голову, або ці от методички вони читають і, напевно, через силу інколи це промовляють, тому що це є така фантастика. Так от, вони пропонують більшій кількості росіянців долучатися до так названої воєнної операції, тому що потім ви захотіте бити около побіди, а вас нету. Вся Україна, все, що там знаходиться, це наша земля. Це наша Это не просто даже территория, ну так как территория это слишком абстрактно. Это наши люди, которые там захотят, придут к нам, кто не захочет, там просто уедет куда-нибудь подальше, как они и уезжают. Но там должна быть Россия, там не должно быть никакой Украины, то есть не должно быть никакого суверенитета. Я понимаю, что там есть дипломатические тонкости, но мы с вами не дипломаты и, честно скажем, люди безответственные, поэтому мы можем прямо говорить, что никакой Украины быть не должно. А вот как это происходит, позывной Густав, младший сержант артиллерии, Виталий Милонов с нами на связи. Русская армия готова идти вперед. Вот. И мы в любом случае это будем делать. Поэтому сейчас, конечно, еще не поздно всем нормальным мужикам присоединиться, подписать контракты, идти к нам и сражаться за Родину. Потому что потом вы будете кусать свои локоточки, гламурные, намазанные кремом, и жалеть, что вы не были с нами в эти великие дни. Так что сейчас способ, есть шанс доказать свою мужскую сущность. Освободительная война, война благородная, война с честью и достоинством является необходимым элементом для жизни нормального русского человека и русского мужика. Русский солдат сейчас без всякого пафоса спасает глобально мир от всеобщей ядерной катастрофы. Спасает мир, а весь мир, я нагадаю, просто таки вводить санкції, передає нам озброєння, навчає наших військових і робить все, аби 140 мільйонів не заважали іншим цивілізованим народам жити. І для чого вони от логіка де? Кажуть, що вони і так будуть рухатися далі там по території України. Так для чого ви закликаєте ще когось приєднуватися, якщо ви так нормально собі рухаєтесь? Словом, абсурд на абсурді абсурдом поганяє. На завершення цього всього, коли в СВОшників, так названих, абсолютно нічого не виходить, коли просувань немає, коли от Мілонов каже, будемо йти, але вони йдуть якось тільки з Харківщини пішли, з Херсонщини пішли. Останній аргумент з піною в роті. Звісно, це є ядерна зброя. І будемо бить по всьому. Соловйов лайв. Зачем сносить Украину ядерным оружием? Это совершенно не нужно. Ну, это просто не нужно. Почему? Если а где... что бы не спрашивали, а мы не за что? А это... Нет, ну, во-первых, они и так будут спрашивать, даже после ядерного оружия. Но если уж применять, то действительно в польско-западно-украинском пограничье, так и, так сказать, очень ограниченный... Ну, то есть Галицию можно? Галицию можно. Ну, хорошо. Эти охамевшие настолько,
что война неизбежна. Нет, неизбежна. Неизбежна война, притом ядерная. Неизбежна. А мы должны понимать, что мы столкнемся с ситуацией, когда отрубит нам все. И к этому все идет к гигантской войне. И, кстати, мы должны сказать, что и не только 4 будут новых регионов. Не хотите договориться сейчас? Будет и еще регионов 20. Правильно? И, кстати, Варшава и Хельсинки приготовятся. Ну так, чтобы совсем, ребят, истерика была. Я просто хочу, чтобы вы понимали, это у Путина отличное настроение. Путин говорит о бизнесе, о развитии. Не тільки 4 регіони будуть, а буде цілих 20 регіонів, каже Соловйов в себе на пропагандистському шоу «Соловйов Лайв». Я лише хочу нагадати цьому примітивному, тому що він або хай трішки, хоч трішки співставляє з реальністю. Тому що він каже, про які 4 регіони? Коли Путін офіційно за цю от шматою Конституцію Росії приєднав наші 4, анексував території. І що ми бачимо? Він приєднав Запоріжжя, він приєднав Херсон, які є, ми вже деокупували. Донецька частина області, Луганської, верніше, Лиман вже є під нашим контролем. Тобто, ви називаєте їх 4 регіони, ви називаєте їх ще нові 20. Вони і так будуть деокуповані і будуть під прапором України. А ви собі можете розповідати, що хочете.